Я не евакуювався, адже не міг покинути своїх собак. Так Валентин Грищенко із селища Димир на Київщині пояснює, чому на початку війни не виїхав у безпечне місце. Як наслідок, чоловік провів в окупації 35 днів. Його допитували, принижували і катували. Він дивом вижив і розповів нам свою історію, яка, як і тисячі інших таких історій, є доказом жахливих злочинів російських військових проти цивільних в Україні. Селище Димир усього за 30 кілометрів від Києва. Валентин Грищенко згадує, що тут відбувалося у перший день повномасштабного вторгнення. Перший день гуділо все. Техніки йшли з току, колони такі йшли, вони ж йшли от сюди і на Бородянку, і на Гостомель. Димир розвилка, і це вся техніка йшла до Димира. І тут вони вже тіє повертали, тіє прямо їхали на Козарович. Сутки гул стояв. Сутки. А вже 25 лютого, тобто на другий день війни, росіяни повністю окупували Димир. І для місцевих почався справжній жах. Одразу у будинках окупанти влаштували масові обшуки. Осмотр дому, все, її більше нічого не цікавило. Ходили, що понравилось, шкафа витягнули, що де перед тумбочки перевернули. Гроші вкрали. Однак мародерство далеко не найстрашніше, що довелося пережити місцевим. Далі пішли арешти і катування. Той йшов з телефоном, просто говорив, забрали. Тим прив'язали, що оружие возили там із Ясногородки, Фаріон, Петя і Костя. До тих били, звісно, там і зуби повибивали, і ребра побили. Петю сина били кожен день електрошокером. Сусідом з поломаними пальцями ще ходить. Орки перебили за воздушку в хаті. Ложили на асфальт, роздівали. Чи татуїровок ніяких немає. Попри те, що росіяни влаштували у селищі справжній терор, на свій страх і ризик Валентин вирішив займатися гуманітарною допомогою. Через російські блокпости їздив у сусідні села і привозив у Димир їжу, ліки та необхідні речі. І буквально за кілька днів до деокупації села чоловіка затримали. А 28-го, 3-го мене забрали в полон. Сказали за гуманітарку. Побили спочатку, прикладом в грудину били, по ногах били, возлі уха стріляли, возлі ног стріляли з пістолета. І давай атошників, воює наші позиції, кого ти знаєш, хто тут партизани, свої питання, самі ж на їх відповідали. Валентина сильно побили, допитали і відпустили. А от чимало його односельчан, каже чоловік, таких допитів не повернулися і досі вважаються зниклими безвісти. Десь 20 з лишнім чоловік такі, що навіть ніхто не знає, де вони і що вони. 1 квітня Димир звільнили. І той день, каже Валентин, він не забуде ніколи. Ого, яка радость була. Кричали по селу, білі тряпки познімали, кричали «Свобода!»